На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у «Подіях». Хакерські атаки, сигнали повітряної тривоги, загроза вимкнення електроенергії. Учні закладів освіти Коломийської територіальної громади склали мультимедійні тести. Були як гарні сторони цього проведення, так і погані. Коломийський ЦНАП просить мешканців прийти і звірити дані в реєстрі. Ми приймали цих людей без черги, тобто не треба брати талончику. Юні коломияни збирають кошти, щоб поїхати на змагання в Об'єднані Арабські Емірати. На превеликий жаль, в час війни фінансування немає для спортсменів. До коломийських депутатів на сесії міської ради звернулися представники об'єднання мисливців. Організація не має угідь, щоб вести мисливське господарство, тому просить погодити подальший збір документів, необхідних для отримання відповідної земельної ділянки. Далі пряма мова. У нас спірне питання виникло по тому, що нас звернулася організація, яка створилася у тому році, який був засновник Вишенко Ігор Іванович, який загинув на війні. Він створив цю організацію і хотів, щоб в рамках закону, аби в них там було полювання проводилось. І він організував цих людей, більше 30 чоловік. Вони сьогодні зараз присутні. Ми зустрічалися перед земельною комісією з паном головою, який сказав, що питання візьме під свій контроль. Земельну комісію ми повністю пройшли, де було одноголосно нам погоджено. В зв'язку з тим, що сесія не має сили надати нам ці земельні землі для користування мисливського ведення господарства, але можете погодити для дальніших збір матеріалів, документів, які потрібно довести до обласної ради. Так що у нас просьба, яка до депутатів, віднестися до цього з повагою до нашого того Вишеньки Ігора Івановича, який загинув, який хотів це зробити, тому що це його була мрія. І зараз на цьому місці його брат Іван, який керує цим колективом. Вони не мають угідь, так як саджанка була Надвірнянського району, і вони зараз на даний час не мають де вести мисливське господарство. Прошу віднести до цього в рамках закону. Хакерські атаки, сигнали повітряної тривоги, загроза вимкнення електроенергії. Учні закладів освіти Коломийської територіальної громади складали мультипредметні тести. Щоправда, це було непросто. Хто не збіг або не встиг, має можливість зробити це на додатковій сесії. Про дату та місце її проведення випускникам повідомлять особисто і заздалегідь. Усе заради безпеки. Національний мультипредметний тест юні українці змушені були здавати в непростих умовах. Війна триває, відповідно, треба було дотримуватися правил безпеки. Тому лише абітурієнти знали, де і коли вони складатимуть іспити. Щоправда, попри збережені усі заходи, неприємностей уникнути таки не вдалося. Були як гарні сторони цього проведення, так і погані. Адже лунали повітряні тривоги, зависала десь техніка, не працювала, десь інтернет зависав. Ну, можливо, були і хакерські атаки. Ми так думаємо, бо якщо не були такі часи, що не могли цілий пункт тестування зайти в інтернет і не могли здійснити його, то це означає, що, напевно, наші сусіди-вороги над цим попрацювали. І вже останній день і десь середина цього всього, це були якісь унікальні дні, важкі для дітей. Вони насправді побували як на фронті. Для всіх абітурієнтів, які записалися на цей національний мультипредметний тест. Попри певні труднощі, діти таки пройшли національний мультипредметний тест, продовжує Марія Кузловська. Напередодні скласти його записало з 1500 випускників. Півсотні учнів з певних причин у пункти тестування не з'явилися. А от ті, хто за кордоном, доволі активно взяли в ньому участь. Цьогоріч діти мали змогу здавати такий мультипредметний тест у всіх країнах світу. У всіх країнах світу були пункти тестування, де записалося теж дуже багато наших людей, дітей, і особливо коломиян. І так що, я так вважаю, що всі складуть. Навіть ті, що не склали, вони складуть. Не з'явилося десь приблизно біля 60 чоловік. І не змогли скласти з певних технічних причин ще 90 чоловік.
У Коломиї працювали два пункти тестування, де одночасно складати іспити могли 112 випускників. Вони мали обов'язкові предмети і на вибір. З результатами мали змогу ознайомитися відразу, каже Марія Козловська. Щодо результатів, вони з ними ознайомлюються зразу ж таки. В їхньому тільки людина закінчує тестування, вона на екрані підсумовує, і в неї є, скільки балів вона отримала, і також переведено до балів ЗНО, що вона зразу може бачити, чи в неї прохідний бал, чи не прохідний бал. Щодо предметів, всі предмети, і українська мова, і історія, і математика були на цьому тестуванні. Це вже тут залежало від підготовки дітей. Але хочу сказати, що наскільки я знаю, що це не офіційна інформація, але в нас є в Коломиї багато 200 бальників, які вже мають такий результат. А всі інші, хто ще не має результату, то до 10 днів у його особистому кабінеті появляються результати тестування. Ті, хто з поважних причин не змогли взяти участь у національному мультипредметному тесті, зможуть згодом скласти його на додаткові сесії. До слова, цьогоріч тестування в Україні провели вже в 16-те. Коломийський ЦНАП просить мешканців звірити дані у реєстрі Коломийської громади. Усе для зручності людей, адже зараз проводять цифровізацію даних, і пройшовши таке уточнення, люди у майбутньому зможуть отримати низку послуг без зайвих витрат часу. Виділити кілька хвилин часу зараз, аби у майбутньому його зекономити. У Коломийському центрі надання адміністративних послуг триває цифровізація даних, тобто уточнення інформації про мешканців. Усе для того, щоб внести її до відповідного реєстру, розповідає керівниця відділу реєстрації місця проживання громадян Коломийського ЦНАПу Світлана Лукашчук. Дуже багато послуг можна буде отримати без звернення до ЦНАПу. Це реалізується, зараз знаходиться в стадії тестування. Підключаються місцеві органи, органи державної влади, суди, нотаріуси до нашого реєстру, щоб людина не зверталася до нас, а одразу вони отримували інформацію з реєстру. Як працюватиме цей реєстр, Світлана Лукашчук пояснює на прикладі однієї з найпопулярніших послуг серед мешканців – довідки про склад сім'ї. Наприклад, людина звертається до нотаріуса для продажу квартири. Нотаріус направляє нам запит, людина мусить йти до нас по інформацію про зареєстрованих осіб, тобто треба прийти, ми зробимо, віддамо, тоді отримати. Зазвичай займає 2-3 дні. Якщо в нас все буде, нотаріус підключається до системи і зразу при продажу він отримує інформацію. Аби пройти уточнення даних, можна звертатись у Коломийський ЦНАП із собою мати паспорт громадянина України та ідентифікаційний код. Для дітей до 14 років – свідоцтво про народження. Усі документи від сім'ї може подати один представник. Присутність інших членів родини не обов'язкова. Притягає особисто людина зі своїм паспортом, ідентифікаційним кодом. Якщо це дітки – свідоцтво про народження. Або ж можна прийти комусь з адреси зареєстрованої з усіма документами. Ми також приймаємо копії і фотографії. Будинкові книжечки також приймаємо, якщо, наприклад, людина за кордоном. Зрозуміло, що ми не можемо отримати ні копії, нічого такого. І ми приймаємо цих людей без черги, тобто не треба брати талончику, нічого. Ми одразу все перевіряємо. Вносимо. Уточнюють дані у ЦНАПі в Коломиї, що на Привокзальній 2А, і у його відділеннях у селах Коломийської громади. В Музеї історії Коломиї презентували оновлену експозицію про життя і діяльність адвоката доктора Олекси Косака. На відкриття запросили представників Національної асоціації адвокатів України, місцевих правників та громадськість. Це ще один музейний творчий захід про відомих мешканців Писанкової, які залишили свій вагомий слід в історії нашого міста. Презентацію оновленої експозиції приурочили до 136-ї річниці з дня народження відомого правника та громадського діяча Олекси Косака. Доктор права Олекса Косак народився та здобув освіту на Львівщині, а його молоді роки пов'язані зі Снятинщиною. Саме там познайомився і одружився з дочкою місцевого пароха Оленою Курп'як. До Коломиї молоде подружжя переїхало у 1922-му. Через рік адвокат Косак на вулиці Костюшка, 35, тепер вулиця Театральна, відкрив власну адвокатську канцелярію. Про це у своїй книзі «Доля коломийського адвоката» розповідає онук Олекси Косака, краєзнавець Богдан Волошинський. Олекса Косак – коломийський адвокат. Протягом 1923-го
1939 років він провадив в Коломиї приватну адвокатську канцелярію. Але окрім того, він був знайомий коломиянам як громадський діяч, як активний учасник суспільного життя, як великий помічник коломийським кооператорам і освітянам. Тому що він постійно здійснював правовий супровід кооперативних ініціатив і організації шкільництва на території Коломиї і Коломийського повіту. Тому це заслужена постать. Він не був політиком, невідомо, щоб він приналежав до якоїсь політичної партії, але, зрозуміло, перебував у тісному контакті з українськими політиками, зокрема з діячами Українського національно-демократичного об'єднання або УНДО. Олекса Косак воював на фронтах Першої світової війни, потрапив на 7 років до російського полону. Повернувся з більшовицької Росії на Галичину, яка тоді була вже у складі Польщі, завдяки старанням дружини та за посередництва Червоного Хреста. У період Другої світової німецьке гестапо заарештувало Олексу Косака у справі підпільної молодіжної організації ОУН. У листопаді 1942 року разом з іншими 56 в'язнями німці розстріляли Косака на полі неподалік від Чорткова. Син його дочки Марти, коломиянин Богдан Волошинський, каже, у родині часто згадували про дідуся, однак особистих речей його та документів збереглося небагато. Небагато збереглося. Збереглася його правнича бібліотека, яку, на щастя, вдалося дуже вдало нам заховати. Це приблизно 220 томів, і наша родина подарувала її в минулому році Прикарпатському національному університетові. Вона зараз зберігається в бібліотеці юридичного навчально-наукового інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Інформацію про відомих адвокатів Галичини збирають та вивчають їх сучасні колеги, розповідає Світлана Петрова, голова Ради адвокатів Івано-Франківської області. Разом із коломийськими правниками вона приїхала до музею, аби віддати данину пам'яті Олексі Косаку. При Національній асоціації адвокатів України створений ще в 2013 році, 2013-му, Центр дослідження історії адвокатури і права, який дуже активно працює вже 10-й рік, особливо в Західному регіоні. Відкриваються історичні пам'ятки у вигляді стендів, у вигляді спілкування з родинами людей, які дотичні до адвокатури були в минулих століттях. Я вважаю, що ми повинні молодим адвокатам передавати цю історію адвокатури. Вони повинні цікавитись тим, бо хто не знає свого минулого, не знає майбутнього. Коломия – місто відомих адвокатів. Тут провадили свою правничу діяльність такі видатні особистості, як Андрій Чайковський та Кирило Трильовський. Тут захищав представників українських організацій і Олекса Косак. У музеї історії Коломиї тепер про нього є оновлена експозиція, а книга про його життя і працю, написана онуком Богданом Волошинським, вийшла 32-м номером серії «Коломийська бібліотека» у 2020 році. В Коломийській філармонії імені Козиренка гратимуть світові шедеври класиків Віктора Косенка, Мирослава Скорика, Євгенія Станковича та інших. Участь у концерті української класичної музики «Український світ» візьмуть скрипалька Любов Литвинчук і піаністка Ірина Кірчанова. Захід розпочнеться о 17 годині 30 червня. Юні коломияни збирають кошти, щоб поїхати на змагання в Абу-Дабі. В Об'єднаних Арабських Еміратах відбудеться чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств ММА. Нагадаємо, четверо спортсменів школи єдиноборств «Джібро Тім» – Мареняк Іван, Гунда Денис, Гаврищук Данило та Марценюк Ірина – пройшли відбір та потрапили у національну збірну України, здобувши ліцензію на участь у чемпіонаті світу. На жаль, у час війни фінансування для спортсменів немає – і кожен фінансує поїздку самостійно, а це для кожного мінімум 1500 євро. Батьки та тренер просять підтримати талановитих коломийських спортсменів та кажуть, що вони готові до здобуття світового золота, щоб прославляти рідне місто, Прикарпаття та й Україну загалом. Реквізити можна знайти в соціальних мережах школи єдиноборств «Джібро Тім» та тренера Юрія Данищука.
Фінансування зараз немає. Ми активно залучаємо меценатів та спонсорів, тому що, на превеликий жаль, в час війни фінансування немає для спортсменів. І кожен спортсмен їде за свій особистий рахунок на чемпіонат світу. Тому ми шукаємо активно. Ми будемо раді будь-якій фінансовій допомозі нашим спортсменам. Ми прикладаємо всі зусилля. Ми їдемо на чемпіонат світу не за участю, а за золотом. Ми хочемо в такий нелегкий час прославити Україну на світовому п'єдесталі, щоб гімн України гордо зазвучав в усьому залі і весь світ знав, що українці – сама сильна нація. Дякуємо захисникам ЗСУ. І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин на нашому сайті ntktv.ua. До завтра.